отримані від російських олігархів гроші, купують собі квартири і після цього продовжують строїти себе целку, так це аморально і безвідповідально. Це обман українського суспільства. Там позичив, у тієї дівчини позичив. Що це за Альфонс? Як правило, нормальні чоловіки самі за жінок платять. А якщо, виявляється, ти повинен позичати в жінок, який же ти чоловік? Брехун і імпотент. Олег Валерійович, скажіть, а в законодавстві в минулому не було такого положення, за яким потрібно було декларувати готівку? Зокрема, Сергій Лещенко говорив про те, що частину коштів це були його заощадження і готівка. Як це зараз можна перевірити? Справді, у деклараціях, які заповнювалися раніше, не було обов'язку декларувати заощадження. У мене теж є заощадження. Зараз електронні декларації, я запишу всі гроші, які в мене є, ті, які я десь колись заробив, украв, знайшов. Тобто кожен має всі свої гроші записати. Правильно. Покажіть мені людину, хто без гріха. Знаєте, як хтось, Форд чи хто казав, да? Я вам можу пояснити походження будь-яких грошей, крім свого першого мільйона. От я так само. Немає Ісус Христос один безгрішний, усі інші грішні. І не треба тут прикидатися, що всі білі, пухнасті. Якби були всі білі, пухнасті, чи українці як бомжі живуть? Чому, якщо всі білі, пухнасті, чому людей грабують? Тому треба бути, в чому наша сила? В правді, як казав один відомий герой. В правді, брат. Тому треба правду казати. Тепер щодо заробітків. Мирослава Гонгадзе дуже добре відповіла на це запитання. Вдова Георгія Гонгадзе, засновника «Української правди», матір двох дітей. Вони там ні копійки з «Української правди» не отримали. А Лещенко, виявляється, там отримав сотні тисяч доларів. То хай поділиться із дітьми Мирослави Гонгадзе, який загинув за правду і не купував собі на корупційні гроші від російських олігархів квартири. Крім того, я раджу вам, підніміть декларації, які подавав Лещенко, про доходи і про сплачені податки, як громадянин України. Він же, коли працював, він же декларував свої заробітки. І ви побачите, що там зарплата ноль. Там нема зарплат. У звітах до пенсійного фонду прочерки у графі зарплати. Тому що в конвертах отримували бабки за замовні статті. По 20 тисяч доларів за кожну статтю. За так звані антикорупційні розслідування. А тепер намагаються їх легалізувати. І виявляється, дівчина, з якою місяць тому познайомився, вже дала 100 тисяч на придбання квартири. Познайомте мене з такою дівчиною. Де її знайти таку дурну? Місяць знає чоловіка, вже 100 тисяч доларів віддала на квартиру. Це як треба народ за лохів тримати, щоб такі легенди розказувати. Тому я скажу так. Чому ми й стверджуємо, що все це профанація, всі ці розмови про боротьбу з корупцією, це брехня і обман суспільства. Реальна боротьба з корупцією одна. Все треба легалізувати. Наприклад, нульова декларація. Да? Все, що накрали, усе, що маєте, легалізувати, заплатіть з них податок. І тоді вже контролювати ці процеси. Якщо не співпадають доходи з витратами, по руках бити, голову відривати і позбавляти депутатського мандату. Усе інше від лукавого. Ніякої боротьби з корупцією сьогодні в Україні немає. Ті, хто при владі, крадуть. Найбільші борці з корупцією, виявляються, не менші корупціонери. Іде в російський банк, Сбербанк Росії, йде, оплачує 8 мільйонів гривень за квартиру. Це означає, що російський банк отримав свої дивіденди, платить податки, фінансує російську армію, і він мене буде вчити, як мені родину любить, як мені жити, як мені боротися з корупцією. Це аморально, це безвідповідально, це треба скласти мандат і піти в монастир. Імпотенти. А скажіть, будь ласка, сьогодні лунали... Секунду, серйозне питання щойно пролунало. Чи не планую я придбати квартиру? Навпаки, я хочу продати квартиру. У мене є квартира. І я хочу її продати для того, щоб купити собі будинок. Але це буде в легальний спосіб. У мене все це задекларовано. І мені нема чого ховати. І хай всі інші так само зроблять. Не на офшори, не на коханок, не на пап, не на тьоть, не на дядь оформляють. А хай роблять все чесно. Найголовніше, що таке чесність? Це продукт, який не псується. Це продукт довготривалого користування. А брехня? Брехнею поле перейшов, назад не вернеться. Тому запорука перемоги – це чесність. Квартиру ви хочете
подати? Свою, не вашу, свою. Олег Валерійович, сьогодні з трибуни також, зокрема, лунали заклики до НАБУ перевірити Лещенка на предмет, звідки в нього ці гроші, чи він є корупціонером. Як ви вважаєте, чи самого Лещенка в цьому парламенті необхідно перевірити? Не тільки Лещенка. І Лещенка перевірити треба, хоча в мене є сумніви, що його будуть перевіряти. Тому що у нас підхід такий правоохоронних органів. Перевіряють тих, по кому влада фас каже. Аналогічна ситуація, я пам'ятаю, той же Лещенко писав про прокурора Кулика, що за якісь нетрудові доходи купив квартиру. Так у них така ж сама ситуація. Кулика он під суд потягнули, хай і Лещенка тягнуть. Не тільки Лещенка, всіх перевірити, включно з Ляшком. Всіх перевірити. Ми не боїмося жодних перевірок. Декларувати цей будинок, в якому ви живете? Обов'язково. Я не тільки будинок декларую, я задекларую і будинок, і труси, і носки, все, що передбачено електронною декларацією, все задекларую. І родичі? Безумовно, декларація електронна передбачає родичі, тобто все, чого вимагає закон, я зроблю. І я рекомендую всім іншим так само зробити, і не дурити народ. Якщо ми говоримо про реальну боротьбу з корупцією, перша запорука боротьби з корупцією – припинити дурити людей, говорити правду, робити правду, жити по совісті. Друга запорука боротьби з корупцією – зміна виборчої системи, яка в підсумку приведе до зміни політичної системи. Тому що корупція починається із купівлі мандатів на виборчих округах. А потім приходять сюди і розказують, відбивають свої гроші, які потратили. І третя запорука боротьби реально з корупцією – починати з влади. Корупція там, де бюджетні потоки, корупція там, де влада. А ми що, бачимо кого-небудь, кого притягнули з влади? Ні, ми бачимо затримання, але ми не бачимо вироків. Затримали гучно, тишком-нишком випустили, людина сидить на краденій дачі і п'є на крадені гроші найдорожчі коньяки. Дякую. Ви вже продивилися, де ви будете?